Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь програму «На часі». І сьогодні ми говоримо про працевлаштування жителів Тернопільщини і співпрацю у цьому питанні з об'єднаними територіальними громадами, а також багато інших цікавих питань. Гості нашої студії – це директор обласного центру зайнятості Василь Олещук та заступник директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Отож, справді, зараз багато людей потребують, напевно, роботи, і дуже цікаво, як от працевлаштуватися так, щоб усім підійшло усе, і кожен знайшов собі професію чи за своїм фахом, чи за своїм покликанням. Так? Отже, насамперед, розкажіть, будь ласка, як центри зайнятості сьогодні співпрацюють з об'єднаними територіальними громадами, де є, напевно, чимало безробітних? В Україні активно відбувається децентралізація влади. Значні повноваження переходять від державних органів влади до органів місцевого самоврядування. На Тернопільщині створено 36 об'єднаних територіальних громад, які охоплюють третину області. Службі зайнятості Тернопілля приділяє велику увагу співпраці з ними. Уже відбулися раз зустрічі керівників центрів зайнятості області з головами територіальних громад. Керівники центрів зайнятості презентували послуги служби роботодавцям та населенню, говорили про шляхи подолання безробіття, розвиток малого підприємництва в сільській місцевості, сприяння легалізації зайнятості, працевлаштування переселенців та колишніх воїнів антитерористичної операції. Особливу увагу приділили організації громадських робіт, завдяки яким можна пом'якшити або попередити наслідки безробіття, залучити громадян, які втратили роботу, до активного життя та отримання додаткового заробітку. Під час зустрічей директори центрів зайнятості області інформували про сучасні технології, які використовує служба зайнятості у своїй роботі. Це можливість електронної реєстрації безробітних, відеорезюме шукачів роботи, відеопрезентації вакансій, відеоспівбесіди з роботодавцями, створення електронного кабінету роботодавців. З метою підвищення рівня інформованості населення щодо послуг служби зайнятості, мова йшла про створення дистанційних пунктів консультування громадян, проведення спільних виїзних дистанційних площадок на території об'єднаних територіальних громад. До речі, в Лановецькому центрі зайнятості згаданий пункт вже розпочав свою роботу. На базі Шумського районного центру зайнятості прийнято рішення про його створення. Фахівці Гусятинського, Борщівського, Підволочиського центру зайнятості організували виїзні дистанційні площадки на територіях Коцюбинської, Скалацької, Більча-Золотецької територіальних громад. Голови громад та керівники центрів зайнятості говорили про перспективи реалізації соціально-економічного розвитку громад, окреслили шляхи подальшого укомплектування співпраці соціального партнерства. Як результат, майже з усіма новоствореними територіальними громадами були підписані угоди або плани спільних дій на цей та наступні роки. На початок лютого цього року 24 громади прийняли рішення про організацію громадських робіт. І відтак буде укладено відповідні договори на виконання ряду суспільно корисних для громад робіт. От наскільки вигідно людям, які без роботи, долучитися саме до громадських робіт? Ну, громадські роботи дають можливість додаткового заробітку, тому що ми знаємо, що допомога по безробіттю не така вже і велика, але і друге, це дає можливість людині адаптуватися і, як так, приносити суспільний вклад. І, ну, це громадські роботи, це роботи, які проводяться, це проведення благоустрою, це кладовищ, тепер благоустрій, пам'ятник, який знаходиться на території тієї чи іншої, і багато інших. Тобто людина має, перше, це має додатковий заробіток, і друге, вона приносить користь для своєї громади. Звичайно. Здається, це ніби і не надто важка, можливо, робота, але вона насправді дуже потрібна. Так? Безумовно. І комусь її виконувати обов'язково треба, якщо це ще й за якусь вигоду, то чому би ні. Яка зараз загалом ситуація на ринку праці і чи є якісь зміни у вашій роботі? Ну, ситуація на ринку праці, вона завжди відображає той стан, який відбувається в економіці. І на сьогодні ті зміни, які, ті заходи, які вживають органи влади щодо легалізації зайнятості, вони також знайшли, мабуть, своє відображення і на стан ринку праці. Якщо дивитися от з початку року, це майже 2 місяці пройшло, сьогодні останній день 2-го місяця, в службу зайнятості подали вакансії 2713 роботодавців. Це в півтора рази більше, ніж за такий самий період минулого року. І
більше як 7 тисяч вакансій, це теж в 1,4 рази більше, ніж в такий період минулого року. Також радує ще й те, що цього року в два рази зменшилась кількість роботодавців, які поінформували в січні службу зайнятості про те, що вони будуть вивільнювати своїх працівників. Це 23 роботодавці, минулого року було 56. Ну і очікують вивільнювати 537 працівників, в той час минулого року очікувалось 1500 працівників. Це в три рази менше, ніж, скажімо, було такі дані минулого року. Ну, не завжди ці люди будуть вивільнені, вони можуть бути переведені на інші робочі місця, або, можливо, знайдуться можливості, там ті роботодавці будуть продовжувати працювати далі. Ті люди, є такі, ну, такі випадки, що люди залишаться працювати на цих місцях. Ну, частина людей, звичайно, що може бути вивільнена. І за ці два місяці послуги служби зайнятості скористалося понад 16 тисяч осіб, 3600 працевлаштовано, вже працевлаштовано з початку року 76 безробітних з відшкодуванням роботодавцями єдиного соціального внеску. І на сьогодні ми маємо на обліку 12 800 безробітних, що приблизно на 850 осіб менше, ніж було минулого року. Про що говорить ця цифра для вас? От зараз дуже часто мова йде про те, що через кризу в Україні люди починають виїжджати за кордон і там бажають працювати. По ваших цифрах, який висновок можна зробити? Чи правда це? Ну, звичайно, що це правда. Ми відчуваємо значні труднощі в пошуку підходящих претендентів на вакансії для роботодавців, особливо для робітничих кадрів. Ну, з одної сторони, людина шукає, де краще, де може заробити більше грошей, але є випадки такі, що люди виїжджають, заробляють кошти, вивчають новітні технології, а потім повертаються додому і вже починають працювати, ну, сам на себе. Угу. Відкривають власну справу, створюють нові робочі місця. Як загалом проходить реформа? Чи можна сказати, що ефективно проходить і чи є якісь позитивні зрушення у вашій роботі? Ну, на даний час, безумовно, реформи проходять в країні, і вони торкнулися до нашої служби, тому що час йде вперед. Навіть те, що сьогодні ми, от актуальне питання, це створення громад. Це вже свідчить про те, що повинен бути і підхід, новий підхід і служби зайнятості до новостворених громад, будемо так казати. На даний час основним моментом служби це є, ми є посередником між роботодавцем і робітником, і тому основне завдання наше – це з'єднати, тобто направити безробітного і працевлаштувати до роботодавця, тобто разом їх з'єднати. Тобто, а це свідчить про те, що в сьогоднішніх умовах потрібно більше часу приділяти до роботодавця, більше часу приділяти для нашого безробітного. І тому реформа, суть нашої реформи полягає, це передача адміністративно-господарських функцій з базових центрів зайнятості в обласному. Таким чином, частина працівників буде вивільнятися від паперової роботи і більше працівників будуть долучені до безпосереднього надання послуг людям, які шукають роботу, та роботодавцям, що забезпечить адресний підхід та підвищить якість обслуговування відвідувачів центру зайнятості. Базові центри зайнятості будуть перетворені в філії обласного центру зайнятості. Їх основним завданням і надалі залишиться сприяння в працевлаштуванні незайнятим громадян та пошук працівників для роботодавців. Оце саме, я кажу, основну функцію нашу, вона завжди була у нас працевлаштування безробітних, але більше зближити. Тобто функції, як я вже говорив, господарські, забрати на рівень обласного, щоб дати більшу можливість працювати з людьми, з роботодавцями, базовим центром зайнятості. Зрозуміло. От чи вплинуло збільшення розміру зарплати до 3200 мінімальної на кількість вакансій, які до вас надходять, і взагалі на кількість людей, які хочуть піти працювати за таку зарплату? Звичайно, що ми, ну, кількість вакансій, вона, як я вже говорила, вона вже збільшилась, але ми також і відчули вплив зміни оцей розмір мінімальної зарплати 3200, коли побачили середній розмір заробітної плати в вакансіях, які ми отримали вже за два місяці цього року. На сьогодні це 3293 гривні, минулого року за цей час це було приблизно 1800. Це середня заробітна плата, яку подавали роботодавці в всіх вакансіях, які були по всіх центрах зайнятості. Найнижчий на сьогодні рівень заробітної плати запропонований в Зборівському районі – це 2652 гривні середній розмір зарплати. І Підгаєцький – 2994. Найвищий – це Чортківський район – 3415 і Кременецький – 3398. Ну, на сьогодні ми маємо актуальними 2119 вакансій.
Серед них 51% – це вакансії з мінімальною заробітною платою, 42% – це є вакансії, які трошки більше від мінімальної, але менше від середнього обласного розміру, який сьогодні складає 4781 гривню, і лише 7% вакансій, які більше за тих 4871 гривень. Тобто ріст зарплати в вакансіях все ж таки пішов. От, поясніть, будь ласка, у чому перевага саме служби зайнятості над, скажімо, якимись кадровими агенціями чи іншими джерелами, де людина також може шукати собі роботу? Ну, людина може шукати, має право, може шукати роботу. Сьогодні дуже такі джерела пошуку роботи, вони розширились. Це і через знайомих, через інтернет, через соціальні мережі, через різні сайти, які там робота ОЕЙ, різні сайти. Так? Крім того, є кадрові агенції, які також пропонують роботу, і є служба зайнятості. Ну, не тому, що я працюю в службі зайнятості, а все-таки тому, що вакансії, які отримує служба зайнятості, це є легальне працевлаштування. Це є офіційні вакансії, де людина буде працювати, буде отримувати страховий стаж, заробітну плату і певні соціальні гарантії для забезпечення собі коштів на коли буде пенсійний вік. Крім того, що якщо людина прийде в службу зайнятості і вона не знайде таку вакансію, яка би повністю відповідала її досвіду, її вмінням, знанням чи освіті, служба зайнятості може за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття її направити на професійне навчання. Чи якщо взагалі немає професії, може піти на навчання, підвищення кваліфікації, стажування. Тобто це кошти фонду, це людині нічого не вартує. Якщо людина скористається послугами кадрової агенції, то ну, вона повинна знати, що вона не повинна платити за жодні послуги в кадрових агенціях, тому що за всі послуги по підбору працівників платять кадровим агенціям роботодавці. Ну, роботодавець також має можливість шукати працівників самостійно, через знайомих, через різні сайти, соціальні мережі, інтернет. Це тепер дуже поширено, і також і через службу зайнятості. Але роботодавець зобов'язаний подати, згідно закону України про зайнятість населення, подати інформацію про вакансію в службу зайнятості. Порядок такий, що якщо на сьогоднішній день відкривається вакансія в роботодавця, то не пізніше, ніж через до 3 днів ця інформація повинна поступити в службу зайнятості. Ну, які переваги в роботодавця? Якщо це новостворене робоче місце, ми можемо роботодавцю запропонувати компенсацію єдиного соціального внеску, особливо, якщо це люди йдуть з тих категорій безробітні, які потребують додаткових гарантій на ринку праці. Якщо роботодавець приймає на роботу вимушено переміщену особу по строковому договору, значить ми відшкодовуємо йому кошти на оплату праці. Тобто це основна заробітна плата, додаткова заробітна плата і відрахування на єдиний соціальний внесок. Якщо, наприклад, на сьогодні при мінімальній заробітній платі 3200, то соціальний внесок місяць на людину 704 гривні. Ну, тобто це тільки внесок, а плюс заробітна плата. Ну, на все відшкодовується, якщо це вимушено переміщена особа. Ну і послуги служби зайнятості безкоштовні. На його замовлення ми можемо навчити людину, перенавчити, підвищити також кваліфікацію, десь, щоб досягти, щоб претендентна вакансія з числа безробітного досяг тих вимог, які він пред'являє свої вакансії. Ну і, напевно, кількість як вакансій, так і людей, які звертаються до вас і пропонують вакансії, і звертаються за роботою найбільше, так? Тому і в цьому також, напевно, велика перевага. Жодна кадрова агенція по кількості тих можливостей не зрівняється зі службою зайнятості. Ну, бо я не знаю, які там дані в кадрових агенціях, але в нас дійсно наша кількість людей – це велика кількість людей на сьогодні. От ми маємо це 12 800 приблизно, це на дату. Це постійно цифра міняється, бо хтось працевлаштовується, хтось знімається з обліку, бо, можливо, там їде за кордон чи знайшов сам собі роботу. Хтось приходить, це живі цифри, які міняються практично щохвилини. Ну, тим більше ми працюємо в єдиній вся система України, в службі зайнятості, ми працюємо в єдиній такій інформаційній базі, де ми бачимо, всі можемо вибрати професійний склад безробітних, які попадають під таку вакансію. Є можливість пропонувати вакансії, тому що вони всі в онлайн-режимі. І якщо це є такий працівник, скажімо, можливо, в іншому регіоні, якщо він згідний переїхати до роботодавця, чи людині пропонувати вакансії в іншому регіоні, якщо вона також здатна на переїзд. Ну, тепер трошечки вже люди, особливо молоді, вони більш мобільніші, звичайно, шукають місце праці там, де їм краще, де вигідніше, де більше заробітна плата, де більше соціальний захист. От ви розповідали про те, що можете направити людину, яка до вас звертається, на перекваліфікацію у разі потреби чи підвищення кваліфікації. Куди ви направляєте, скільки приблизно часу триває це навчання, і чи дійсно людина потім буде мати якісні знання чи навички для того, щоб піти на ту чи іншу роботу?
Ну, по-перше, що я б хотів почати з проблем на ринку праці. Можливо, я пов'яжу два питання, бо вони так десь вони імпонують одне одному. Значить, на сьогоднішній день різка невідповідність на ринку праці між попитом на робочу силу та на її пропозиції. На даний час серед безробітних в цілому області 45% мають одну чи дві вищі освіти, а в Тернопільську міськрайонному центрі зайнятості 77%. Це свідчить про те, що є над чим задуматися, а в основному на ринку користується попитом робітничі професії. Тобто на сьогоднішній день стоїть питання десь більше приділяти увагу для того, щоб перше, для чого людина йде на роботу? Для того, щоб забезпечити себе і сім'ю. Тоді вона є ефект від тої роботи, і щоб та робота була по душі. Фактично, якщо взяти тенденції років 10 назад, більшість молоді йшла в робітничі професії, але останні от роки, значить, дуже популярно чи модно, престижно йти в вищий навчальний заклад. Ну, це не завжди так, розумієте, модно, коли вчишся, престижно, коли теж вчишся, а коли приходиш до заробітку, кожен повинен знайти себе. Тобто, сьогодні от самі цифри свідчать про те, що 77% з вищою освітою стоїть безробітник на службі зайнятості. Це говорить про те, що треба, ще раз говорю, задуматися. Тобто, служба зайнятості має такі можливості, тому що, як говорила моя попередниця, значить, чим відрізняється від кадрів, тобто ми працюємо прозоро, ми працюємо, там так казати, відкрито і ми безоплатно. Тобто сьогодні, в першу чергу, кожен роботодавець, безумовно, сьогодні стає більш вимогливіший. Він може дещо знижувати свої вимоги, дещо підвищувати. Тобто є різні форми навчання, перекваліфікації за рахунок коштів фонду. Тобто ми безробітних вчимо. У нас є професійне навчання, проводиться на базі ЦПТО, це Івано-Франківськ, Рівне, Львів. Також ми укладаємо договори з навчальними закладами Тернопільської області безпосередньо роботодавцем. Тобто людина не тільки може вчитися там ЦПТО чи з училищем у нас іншими закладами навчального укладу, але і безумовно вона може проводити, якщо приблизно людина давно не працювала, вона проходити може навчання в того ж самого роботодавця. Що це дає можливість? Дає можливість, по-перше, що це економія коштів, тобто, що тут фактично кошти ми не витрачаємо, а по-друге, що воно більш є доступно, бо людина вчиться одноразово, одночасно вона знаходить себе в колективі, вона знаходить себе, свою думку, свої і себе, і поновлює, крім того, що поновлює знання, і проходить адаптацію в тому чи іншому колективі. Роботодавці, як я казав, і безробітні, це нічого не коштує, оскільки навчання проводиться як за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Важлива є умова працевлаштування після закінчення навчання. Тобто, якщо сьогодні ми на те теж акцентуємо увагу, вчити навіть робітничу професію повинен бути ефект від того. Тобто, а ефект – це коли людина працевлаштована ми проводимо, служба зайнятості проводить, будемо так казати, супровід. Тобто не так, що людина просто навчилася, 2-3 тижні пропрацювала, це просто відбір повинен бути, щоб та людина могла працювати довший час і заробляти для своєї сім'ї. І закріпитися на тому робочому місці. Оце буде ефект і від коштів, це буде ефект і для людини, і в цілому для всіх, і для держави. От ви розповідали про те, що раніше, якщо були більш популярні робітничі професії, то останніми роками десь люди звертають увагу на ті, які, де потребують вищої освіти, так? Але все-таки, які зараз роботи є більш оплачуваними? От скажімо, ми знали донедавна, людина, яка просто робить ремонти, заробляла набагато більше, ніж лікар чи там вчитель. Останнім часом зарплати освітян, скажімо, почали зростати. Що можемо зараз сказати про зарплати? Чи є стимул іти зараз вчителем все-таки?
таке, а не на якусь робітничу професію? Можливо, розумієте, якщо робітничі професії, мені здається, вони були завжди більш оплачувані, ніж ті професії, які потребують вищої освіти. Це починаючи, а зараз, на даний час це особливо, тому що навіть при тому, що на сьогоднішній день мінімальна заробітна, що це великий плюс для влади і для суспільства, тому що на кінець-то 300-200, і є різні надбавки, є різні інші стимули для працівника, який знаходиться, чи службовця, чи державного службовця, чи просто службовця, який знаходиться на службі в державі. Це все рівно, якщо аналізувати робітничі професії, все ж таки оплата праці набагато більша тих дійсно кваліфікованих кадрів. Тільки в нас ще є одна проблема. Проблема в тому, що в нас ще є таке є в державі, як тіньова зайнятість. І теж сьогодні важливо те, що і створені комісії, і різні багато вже проводиться роз'яснення роботи серед підприємців, серед роботодавців, вони і ті самі підприємці, про те, що людина повинна мати соціальний пакет, щоб людина працювала офіційно. Тобто це дає можливість нам, якщо взяти і порівняти працевлаштування в минулому році за січень-лютий місяць, і в цьому році це значно, розумієте, підвищилося процент працевлаштування безробітних, значно збільшилися заробітні плати. Саме головне, щоб зарплата була офіційною, не в конверті. Тобто, кожен знає, кожен спілкується неофіційно, що заробітна плата ще, на превеликий жаль, є в конвертах. Тобто, а державні установи платять офіційно, і ми знаємо конкретну зарплату. Але попри зробивши такий аналіз, все рівно на сьогоднішній день робітничі професії достатньо і досить нормально оплачуються. Які саме професії зараз є найбільш актуальними, тобто яких фахівців найбільше потрібно зараз? Якщо серед робітничих професій, то найбільше всього це потрібно зараз. Продавці, водії транспортних засобів, слюсарі з ремонту автомобілів, швачки, кухарі, бармени, офіціанти. Якщо серед людей, які не потребують якоїсь певної професійної підготовки, то сьогодні найбільше роботодавцям потрібні це підсобні робітники, вантажники і прибиральники службових приміщень. Серед службовців найбільший попит на сьогодні – це є на бухгалтерів, інженерів, касирів, адміністраторів. Приблизно такі найбільше запитувані професії. Угу. І яка вікова категорія найбільше зараз потребує працевлаштування? Якщо так подивитися в склад безробітних, це 35% – це є люди віком до 35 років, тобто це молодь. 45% – це є жінки. Серед безробітних 62%, це дуже великий відсоток, це є безробітні, які проживають в сільських населених пунктах. 45% – це є робітники. 38% – це є службовці, безробітні, які раніше займали в якісь відповідні посади. 17% приблизно – це люди, які працювали на некваліфікованих роботах. Знаємо, що зараз дуже поширене таке явище, коли роботодавці, скажімо, навіть десь повідомляючи про це у різних там засобах масової інформації, шукають собі працівників, так і просять звертатися лише молодих людей. Тобто люди вже зрілого віку чомусь не користуються тим самим попитом, що молодь. Чи ви стикаєтеся з тим явищем і що тоді робите? Якщо роботодавці нам подають вакансію, це є офіційна вакансія, ми завжди роз'яснюємо роботодавцям, тому що не можна ставити вимоги по віку, тому що це є дискримінація і вона є певні покарання відповідно до законодавства. Роботодавці думають, що молода людина, вона дуже енергійна, але мені здається, що люди, які вже пропрацювали певний час, вони мають значний досвід роботи і вони, можливо, більше цінять то робоче місце, на якому вони працюють, вони є більш відповідальні. Хоча і молоді люди сьогодні теж також є відповідальні. Не потрібно обмежуватись віком, це є протизаконно, але хіба можуть бути певні обмеження, якісь окремі професії, які дійсно мають людей певного віку. Якщо взяти, я чуть-чуть продовжу думку, якщо моніторити роботу, до цього я був директором Зборезької районної централізації, мені також приходилося дуже часто зустрічатися з підприємствами на протязі певного періоду, тенденція трішечки міняється. Роботодавці
чуть менше почали приділяти тому, надавати статусу віку. Ну, тому що, аби мені людина працювала, іде хто з таких великих підприємств, він говорив, що є людина старша двічі і втричі продуктивніша, ніж молодшого віку. Значить, тут десь ситуація вирівнюється, дякувати Богу, тому що кожна людина, вона проживає вік, і воно, як казав, до молоду не йде. І кожен повинен задуматися над тим, і теж саме і роботодавець, бо кожного періоду чи кожну вікову категорію оцінити по-своєму. Ну, а ще хочу, десь я пропустив, хочу ще доповнити по тому, як змінити ситуацію, служба теж зайнятості, щоб більше молодь йшла вчитися не там, де мама скаже, тато скаже, чи там десь, а там, де душа йому лежить, і там, де, ще раз говорю, там, де він зможе забезпечити себе і майбутніми сім'ями. Тобто ми так же само проводимо семінари з молоді, ми дуже багато, у нас профорієнтаційний відділ займається і роз'яснюємо, що саме престижніше. Престижніше то, що ти любиш, то, що тобі душа лежить, і ти будеш на роботі шановний, і будеш продуктивним. Так же само ми зустрічаємося, значить, виїжджаємо і районні директора, і заступники, і по школах, до випускників, це коли вже йдуть перед 10-ми, 11-ми класами, теж їм роз'яснюємо, що для того, щоб він задумався і дійсно вибрав то, що йому лежить до душі. Це так коротенько, я додав до того. Мені здається, що останнім часом молодь почала це розуміти, і вони більше шукають якісь такі творчі, можливо, професії. Бачу, багато дизайнерів, дуже популярна зараз професія. Так? І навіть люди, які навіть мають вищі освіти, чудово роблять макіяжі, чудово роблять нігті, так? Манікюр і все решта. Тобто зараз вже почали справді в моду входити у ті професії, які раніше вважалися непрестижні. Безумовно, так. Ви розумієте, в тому, що справа, що молодь, вона випереджає десь в тому плані, що якщо він вже дизайнер, якщо він вже там опанував ту чи іншу професію, це вони вже задумуються над тим, як забезпечити себе офіційно, тобто як стати підприємцем. І теж до нас багато людей звертається, ми їх навчаємо на курсах, як стати підприємцем, ми навчаємо, як скласти бізнес-план і так далі. І дуже багато людей, які і за допомогою служби зайнятості розвинулися підприємцем, і ті, які вже були, прийшли, ще тільки удосконалилися. І сьогодні вони вже працюють, є успішними підприємцями і вже забезпечують роботу іншим. Безумовно, так, молодь, вона, дякувати Богу, вона дуже локальна на ринку праці. Ну, сьогоднішній час такий сучасний світ, що молодь має дуже багато можливостей самовдосконалювати, самонавчати, використовувати ті ж інтернет-ресурси, різні курси. Ми, наприклад, пропонуємо нашим безробітним вивчення англійської мови, є такі курси «Прометеус», Лінгва, такі програми, де вони безкоштовно для себе, просто кожен проходить собі цю програму і навчається. Є різні такі підвищення кваліфікацій по різних напрямків, де людина може самостійно, і багато-багато різних таких онлайн-курсів і безоплатних в інтернеті можна знайти, і платних. Якщо людина займається, наприклад, тою косметологією, макіяжами чи манікюрами, вона, по-перше, вміє зробити собі на хліб своїми руками, щоб в житті там не склалося, має знання, там вона якісь інші можливо. Ну і по-друге, вона має можливість досконалювати оцей дизайн, розвиватися творчо, це і хобі стає роботою, правда ж? От як пан Василь говорив, що чимало людей зараз хочуть відкрити власну справу, і ви їм в цьому допомагаєте. Звичайно, допомога – це пояснити, роз'яснити і навчити людину, як вести власну справу, але, звичайно, потрібен і стартовий капітал. Що ви їм радите для того, щоб фінансово змогти відкрити власну справу? Ну, ми, наприклад, якщо людина перебуває на обліку, вона там все-таки це власна справа, це на свій страх і ризик. І якщо людина відчуває, що вона може це робити, що вона зможе, і десь має до того, скажу, і дар трохи, вона отримує нас одразу його допомогу по безробіттю для відкриття власної справи. Що це таке? Це якщо б людина перебувала на обліку і вона протягом того певного періоду отримала цю допомогу по безробіттю щомісячно, це все допомога просто виплачується на один раз. І людина має певні якісь стартові кошти для відкриття там твоєї власної справи, для оформлення відповідних, можливо, документів. До цього вона може долучити якісь свої власні заощадження. Крім того, сьогодні Україна має таку можливість, що дуже багато міжнародних
міжнародних організацій, громадських організацій, пропонують різні програми, гранди. Тобто має людина можливість написати свою заявку, свою програму і подати для участі в тому гранді, і також вона може отримати певні кошти для підтримки чи відкриття тої своєї власної справи, для придбання якогось обладнання, якогось інструменту, ну, можливо, матеріалів і так далі. Ну, крім того, що ми допомагаємо людям, ну, як розпочати, в нас також іде, ми допомагаємо людям організувати консультацію. Наприклад, треба людині знати, які питання треба, які документи, там, як можна там взяти в оренду землю, там, якісь приміщення, як можливо взяти банківський кредит, питання якогось трудового законодавства, податкового законодавства, якісь юридичні такі моменти, що людина ніколи, наприклад, з тим не стикалася. Тобто ми організовуємо такі консультації для цих людей, які вже ведуть підприємницьку діяльність чи хочуть розпочати. Ну, тобто тут немає значення, людина звертається. В нас є домовленості, визначені в тих відповідних установах фахівці кваліфіковані, ми телефонуємо до них. Ця консультація може надаватися в телефонному режимі, письмово. Якщо група людей потребує, це може бути групова консультація, якщо їх цікавить одне і те саме питання. Тобто люди знають, що таку-то, на таку-то годину, там-то і там-то вони прийдуть і отримають таку цю ж консультацію, яку потрібно. Ну і ще так доповню свою колегу. Ми, напевно, що спільно, дякуючи і обласній адміністрації, ми вперше, напевно, ну, це початок, він завжди складний, буде, ми організуємо бізнес-інкубатор на базі Тернопільського обласного центру зайнятості. Залученням фахівців департаменту економіки є відповідне розпорядження голови обласної державної адміністрації. Справа нова, яка, ну, потребує уваги. Ну, і єдине, напевно, ми вперше в Україні розпочинаємо таку роботу по, ну, навчати людей, як самоорганізуватися для того, щоб стати успішним підприємцем. Тобто це будуть семінари, якісь навчання? Чи? Це створена робоча група вже, яка має визначити, як має діяти положення про діяльність того бізнес-інкубатора. От, і ми будемо залучені там відповідні і науковці, і фахівці, які вже складали, можливо, такі програми. Вони десь до травня місяця мають розробити це все, потім будемо впроваджувати в практику. Це буде стосуватися лише тих людей, які хочуть працювати підприємцями, чи всіх? Які хочуть, які вже працюють. Угу. Тобто для тих, хто веде власний бізнес або планує його, так? Так. Щодо працевлаштування в містах, скажімо, в обласному центрі, райцентрах, так і на селах. Чи набагато важче знайти вам роботу для жителів сіл саме? Ну, якщо дивитися по тих вакансіях, які надходять службу зайнятості, ну, і найбільше роботодавці зосереджені в місті Тернополі, Тернопільському районі, ну, потім вже йде Чортківський район, Кременецький район, тому і найбільше вакансій є в Тернополі, Тернопільському районі. У нас приблизно від 50 до 70% вакансій зосереджені в Тернопільському міськрайонному центрі зайнятості. Ну, але тут є, бачите, сьогодні є прогрес в тому, що із утворенням територіальних громад, кожна громада, вона буде мати своє комунальне підприємство, там буде і відділ освіти, і інші структури. Це, тобто, вже дасть можливість молодим людям працювати в селі, і будучи навіть державними службовцями, і будучи і робітничі професії. Далі, кожна територіальна громада розробляє інвестиційні проекти. І інвестиційний проект – це коли, наприклад, там, ну, якийсь розробиться проєкт, в якому там десь буде закладено відкриття швейного цеху. Тобто тут буде для всіх робота і для служби зайнятості, тобто ми зможемо і для громади навчити тих людей, ми пізніше ж можемо і їх і на різні курси їм запропонувати без оплати і так далі. Тобто є сьогодні така невеличка, але іскринка, де для сільської молоді теж буде, не треба буде їхати в місто, затрачати кошти, а просто працювати для себе і для своєї громади територіальної. У службі зайнятості на облік стають, наскільки я знаю, люди до пенсійного віку, так? Тобто люди працездатні, яким ще немає певного віку. А от якщо пенсіонер хоче знайти собі роботу, чи можете ви йому допомогти і порадити щось? Звичайно, що до нас можуть звертатися і зайняті люди, і там студентська молодь, яка шукає роботу по заурочний час. Ну, звичайно, це працездатне населення. Люди, які працюють і шукають, можливо, ще суміжне якесь місце праці, чи додаткове місце праці, чи просто краще
кращу роботу, більш оплачувану. І люди пенсійного віку, тому що ми знаємо, які сьогодні пенсії, дуже важко вижити, якщо та пенсія мінімальна. Тобто пропонувати роботу, отримати інформацію в нас, любу консультацію можуть всі. Єдине, що вони, люди пенсійного віку, вони не можуть вже отримати статус безробітного, оскільки вони вже мають пенсійне забезпечення. Ну, це не дає їм права там на, скажімо, на професійне навчання, на перенавчання. От. Але отримати любу консультацію, інформацію про вакансії вони можуть завжди. Служба зайнятості відкрита для всіх. Чи багато вам вдалося працевлаштувати військових АТО, людей, які повернулися із фронту і залишились без роботи? Ну, ви знаєте, відколи почались такі події, то в нас нашими послугами скористалися майже 1800 таких людей. І так десь кожен третій приблизно був працевлаштований за наше сприяння. З початку цього року вже 900 людей скористалися послугами. Ну, на жаль, працевлаштовано тільки 10 осіб. На сьогодні теж десь біля 900 осіб зареєстровані як безробітні в пошуках роботи. Ну, є питання проблемні, тому що це така дуже особлива категорія. Не завжди вони, коли повертаються, не завжди вони зразу готові приступити до роботи. Вони потребують певної ще медичної реабілітації, частина людей. Частина людей, вона, ну, так ще мусить якось адаптуватися, але ми, як тільки є робота, як тільки є вакансія, ми пропонуємо ці вакансії. Ну і, звичайно, проблема ще полягає в тому, що багато людей, котрі повернулися, вони проживають в віддалених сільських населених пунктах, де, ну, на сьогодні, все-таки зимовий період, у нас вакансій менше, і там проблемніше знайти місце праці. Хоча вони можуть приїжджати і шукати роботу не там, де вони прописані за місцем реєстрації, так, а там, де їм це зручно. Ну, багато людей приїжджає і реєструється в місті Тернополі, шукає вакансії в Тернополі, бо все ж таки їх тут більше. Зрозуміло. Ну, але є ще друга складова. Ну, приблизно ті учасники АТО приходять, в них велика заробітна плата, розумієте, і не будь-яка робота, будемо так казати, підходящою є. Там не завжди, тому вони що погоджуються. Не завжди. Там, якщо по області 4780 гривень, це не завжди. Але є другі моменти. Ми також їх на підприємницьку діяльність, тому що вони, будемо казати, ну, перші би мали так би, ну, тому що люди, які пішли ціни. Ну, і друге, то, що ми їх і перенавчаємо. Сьогодні навіть на Бережанському, у нас коледжі навчається 6 чи 7 учасників АТО, які проходять перекваліфікацію, навчаються на трактористи. Так що в тому плані ми, кажу, безпосередньо з ними індивідуально працюємо. Ну, є моменти, і моменти в кожної людини, але в основному частку і свій внесок служба зайнятості вносить для тих, наскільки це можливо. Ну і на завершення про випускників навчальних закладів. Наскільки їх вдається працевлаштовувати, людей, які практично без досвіду щойно отримали диплом? Таких, якщо випускники вищих навчальних закладів, то їх приблизно так 1500 десь перебуває на обліку протягом року в службі зайнятості. Дається працевлаштовувати кого? Через стажування, якийсь певний період вони стажуються, оскільки немає досвіду, ну, роботодавці, ви знаєте, вони хочуть мати вже готового фахівця з досвідом роботи, щоб прийшов на роботу і тут же 100% давав віддачу, як той працівник, який давно працює. Тобто йде такі можливість, як стажування. Якщо немає такого вільного робочого місця за здобутим фахом, можливо і перекваліфікація, перенавчання і так далі. Ну, дуже складно все-таки знаходити молодим людям роботу. Але сьогодні молоді люди не дуже комунікабельні. Будучи вже на останніх курсах, вони пишуть резюме, скидають резюме, і вже до закінчення вузу вже дехто має пропозиції роботи. І також зараз багато молодих людей вчаться по індивідуальній формі навчання, і в той же час шукають собі місце праці. Це також добрий варіант, тому що вже закінчив навчальні заклади, ти вже не ходиш, не шукаєш, не тратиш час, а вже маєш певну роботу. Крім того, у нас на сьогодні запроваджені такі нові форми роботи, як вже говорив Василь Ярославович, відеорезюме. Ми навчаємо, допомагаємо. На сьогодні в нас вже більше як десь 130 відеорезюме розміщено на Фейсбуці, в Ютубі. Це резюме безробітних. Також посилання є на нашій веб-сторінці. Ми навчаємо, як правильно, коли людина налаштована на це, як правильно себе презентувати, тому що ніхто про тебе так не розкаже, як ти сам хочеш презентувати свої вміння, навик роботодавцю.
От, і також ми запроваджуємо такі онлайн-співбесіди, пропонуємо, щоб роботодавця можна не відривати від свого робочого місця, людина може бути також чи вдома, чи навіть в службі зайнятися, це є можливість поспілкуватися, якщо це є такі от вакансії регіональних менеджерів, тобто не треба вже тратити час на проїзд, доїзд і так далі. Тобто ну, ми завжди стараємося йти в ногу і допомагати, чи можемо якісь використовувати нові форми роботи, йти з сучасними формами, методами роботи, які є в інших країнах, десь в інших областях, вивчаємо досвід і певні елементи запроваджуємо в себе. Є такий вислів, що запобігти захворенню, а то запобігти треба безробіттю. Тобто, ми працюємо в тому, як я вже, можливо, трошечки повторюся, але ми працюємо, коли вже їхати до випускника 11 класу, це він же, безумовно, він же націлений, чи батьки націлені, чи він сам же той чи інше. Але ми сьогодні стараємося працювати з 8-класниками, з 9-класниками. Це люди, які сьогодні стоять і так, розумієте, чому я так говорю? Тому що і тоді, коли приїдеш, поясниш, роз'ясниш, де зарплати, де ти будеш ну, цікавий, де тебе заберуть на роботу, буде те працевлаштування після навчання, ну, ти станеш тоді успішним на тому. Тобто, саме головне – це людей зорієнтувати ще перед тим, бо от є потенційно, навіть якщо взяти по статистиці, ті вже люди, які вже десь потенційними стали безробітними, їх дуже важко з ними працювати. Саме сконцентрувати, саме людину націлити на ту чи іншу професію, рахую, і цим і займається служба зайнятості, крім того. Ну що ж, я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії, дякую за розмову і бажаю тільки успіху у вашій роботі, бо вона дуже важлива для, напевно, майже кожного жителя нашої області, який завжди може потребувати вашої допомоги. А нашим глядачам я нагадаю, що ви дивилися програму «На часі», і сьогодні нашими гостями були директор обласного центру зайнятості Василь Олещук та заступник директора обласного центру зайнятості Олександра Островська. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.